привіт! Ви дивитеся «Арт-центр». Ви знаєте, мені здається, що українці так само люблять і знають цю пісню, от як «Червону руту». У ній дуже гарне поєднання ніжності і пристрасті. Я зараз говорю про Гуцулку Ксеню. Скажу чесно, я не знала, що от є оперета з такою ж назвою, яку у 38-му році минулого століття написав український композитор Ярослав Барнич. Ну тепер вже точно буду знати, навіть більше, от кілька днів підряд наспіваю з неї окремі шматочки, ніяк не можу зупинитися. Саме цією оперетою дуже красиво увійшла у свій новий концертний сезон Хмельницька обласна філармонія. Звичайно, що ми побували на прем'єрі, але ми також знімали і на репетиції, щоб от у вас так само була можливість заглянути за куліси. Сьогоднішній арт-центр ми повністю присвячуємо Хмельницькій Гуцулці Ксені, тому що вона справді того варта. Ярослав Барнич є мій земляк, я народжений в тому селі самому, що він. Та я ці оперети відвідував з величезним задоволенням, коли навчався у Львові в театрі Марії Зеньковецької, але вони там більше в мірі йдуть як драматичні вистави. А мене зацікавив дуже музичний матеріал, і я мав щастя познайомитися з таким Любомиром Філоненком, це дослідник творчості Ярослава Барнича, це професор Дрогобицького університету. Він дав дуже багато цікавих матеріалів і про композитора, і про оперету, і про її виконання цієї оперети. Ми зрозуміли, що оперета потребує переродження, якогось нового дихання. Ми з моїми колегами, з друзями філармонії зробили редакцію рукопису, партитури рукопису Ярослава Барнича, який нам пан Любомир через спадкоємців Ярослава Барнича з Америки подарував, передав нам. І ми будемо виконувати в тій версії, в тому варіанті, яку сам автор написав. Ця дівчина, вона уособлює в цій опереті, йде уособлення в неї образ, як дівчина душа Карпат. Така мила дівча, чисте, вона уособлює в собі все-все-все, що можна зібрати із цього прекрасного краю. Всі традиції ці гуцульські, всю цю красу, за неї всі бігають, в неї всі закохані. Як для мене, вона є уособленням чистоти і такого духу всього того гуцульського краю. Добре. Далі. Можна знати, як на розходиться. Ви знаєте, надзвичайно цікава музика, надзвичайно вдале поєднання таких міських мотивів, міських жанрів музикування, які були популярні у Львові, чи в Станіславі, чи в Європі. І з народним фольклором. Дуже вдало Ярослав Барнич використовує гуцульський фольклор,
гуцульський, покутський, дуже багато цих жанрових танцювальних мотивів. І цікава оркестровка, цікава інтерпретація, цікаве поєднання. Ми граємо оркестрову версію Ярослава Барнича, не аранжована для оркестрів, які є в Муздрамтеатрах, а ми граємо повноцінно для складу оркестру, яку написав композитор. Оперета йде в театрах, переважно ролі виконують дуже талановиті драматичні актори, але музичний матеріал десь ми спостерігали з колегами ці вистави, десь так відсунути на другий план. Нас, як би там не було, основні ролі грають професійні співаки. І Майка Дедалюка, Степан Дробить, і Гуцулку Ксенію, Оля Вакумова, і Івана Синицю, Віктор Гаврилюк. Це все випускники консерваторії, це все професійні вокалісти. Тому я маю надію, я впевнений, що музичний матеріал буде поданий на найвищому рівні. І так само дуже талановито наші актори підходять до драматичних сцен, до гри акторської. Можливо, десь навиків там чи знань якихось в тому бракує, але це їхнє бажання компенсує. Богдана, режисер, дуже з ними цікаво і натхненно працює. І я вам скажу, що це, можливо, навіть в якійсь мірі цікавіше, ніж би та академічна базова освіта, яка десь якісь певні рамки людей сковує і не дає повноцінно розкритися. Я думаю, що результат того вартий. Там така фраза, коли мені пан Синиця, він говорить, що так і так, от є спадок, і він одружиться з тобою. А я кажу, як? Це щоб він отримав свої доляри, я повинна вийти за нього заміж? Ні, цього ніколи не буде. Ну, тобто, якось так, знаєте, виходить, приїхали, гроші заплатили, вийшла заміж. Ну, звичайно, але потім це переростає, вони один одного більше знають, знайомляться, проводять час, ну, так, як по лібрето, по опереті. От, узнають більше один про одного, і зароджується таке чисте кохання. От, і Яро, це цей кавалер жених американський, він також перероджується під Ксеніним впливом. Ксенія його змінює. Дуже знайома із цими всіма традиціями цього прекрасного краю гуцульського, з їхніми обрядами, з їхнім життям. А це своєрідна така, знаєте, ізюминка. І от її треба передати, показати. Але за своє навчання, коли я навчалась в консерваторії, я співала не один твір представників, зокрема, представника цього краю, Анатолія Косанатольського. От, тобто, знаєте, оці різні синкопи, ці ритми, ці гуцульські, там це все є. І мені десь, оце мені дуже допомогло в працюванні над цією партією, тому що є десь якісь, знаєте, переклички, відголоски цього. І мені це дуже допомогло.
мусили створити художній образ вистави, який і мав би вдихнути, і вдихає. Тому що якщо образу нема вистави, то ніякого життя не вдихнеш. А образ був віднайдений. Віднайдений – це наш український символ, віночок, який у нас усіх об'єднує. Це наше родинне коло, яке символізує це коло, яке об'єднує нас усіх. І в це коло хочуть потрапити ті ж американці, які приїжджають недаремно за свідомими українками. Тому що щось в нашій нації таке є, які весь світ відгукується про те, що українки – найкрасивіші жінки і найрозумніші, і люди талановиті українці. Тому якраз концептуально щодо вистави є намір, знаєте, не вириватися з нашого кола, а навпаки триматися в цьому дружньому нашому колі і не тікати десь туди, в Америку. Нехай вони до нас приїжджають. Вони дійсно приїжджають і в нашій виставі, і взагалі люди приїжджають і залишаються, тому що ми мусимо творити на нашій землі, і вона найкраща для нас, тому що ми тут народилися. Цим образом важко працювати, тому що треба навчитися говорити по-американськи, ніби ти приїхав з Америки, як скільки ти років пожив там. От це перша проблема. Друга проблема, що я ще молодий відносно, а треба зіграти чоловіка, якому приблизно років 60, напевно, знаєте. То, очевидно, треба буде гримуватися. Правда, ідея яка, що в Америці у нас там є досить хороший клімат, хороша медицина, і ми гарно збереглися, розумієте? А з акцентом як це ви його шукали? Акцент дивився, коли говорить українська діаспора. Дуже важко щось знайти в інтернеті. Переважно це була наша колишній міністр економіки, яка була запрошена сюди, вона говорила з таким акцентом. Там переважно було важко це передати, бо вона більше говорила на економічні теми, а не на побутові. Але якось так помаленьку, з кожної репетиції все перетворюється, що скоро поїду до Америки і буду там звідси передавати інтерв'ю, і всі будуть думати, що я там жив чи народився, я не знаю. Дорогу не дочкою, от то був місце солодені. І ваше все пропало. Чому пропало? Ксеня, та це ж моя сестринка. А де вона? Ну, пішла нарвати квіток за річку. Ти знаєш, вона сирітка. Яка розумниця. Вона закінчила недавно семінарію в Станіславі. І от тепер на плечах уся моя оселя. О, чуєш? Це вона. Інтриг дуже багато, таких переплетінь, дуже багато духовних станів людей простих, гуцулів, дуже багато оцих таких, знаєте,
вищості цих людей, які з Америки приїхали, що з іншого світу, і вони хочуть показати свою якусь таку надмірну вагу, свою якоїсь поваги більшої до себе хочуть. І в той же час молода пані з Америки, їй подобається ця простота, яка має українське коріння. Її Мері, так? Яку дуже талановита Марина Клишната грає. Вона, їй подобається ця безпосередність, ця простота, їй подобається Гуцули, їй подобаються хлопці опришки, їй тут подобається абсолютно все. Після того Нью-Йорка, урбаністики, тої, тих міських тягарів, які десь тяжіють там. Тому тут оцих переплетінь доль, переплетінь почуттів, переплетінь стосунків між людьми дуже багато, вона дуже насичена. Тут калейдоскоп постійних героїв, калейдоскоп взаємовідносин між ними, і вона набуває такого динамічного, постійно рухливого темпоритму вся вистава. Я знаю, що ви також спекулюєте на життя. Я на життя? Містере, не викручуйтеся. Хіба я не маю доволі своїх хлопотів? Моя дівчинка помилася, що мені там сказала. І Васю, не пхай пальців, та не треба. І не пхайте! Остерігаю вас! А ви що кажеш? Щиро вам раджу взагалі не мішатися до тої справи. Насправді в кожному з них є частинка мене, тому що я не кажу, що вони грають мене особисто, але отам у них те зерно, яке я посадила, і надіюсь, воно проросте в четвер на прем'єрі кругом, тому що в кожного персонажа є ж зерно того персонажа, і воно різне, їм важко, вони мусять перевтілитися, незазвичай вони грають не самих себе, а зовсім кардинально других людей. Цей сюжет не є банальний, це він показує, що українці вміли і вміють веселитися, правда? Якщо вважати, що оперета була написана в 1939-му, здається, році, вже було відомо, що скоро буде війна, Друга світова, але все рівно люди написали такий сюжет веселий, щоб відсторонитись від цього, що буде. Ніколи не буває так, щоб щось траплялось, мають бути якісь перепони. Людина має отримати від якихось певних дій, певних ситуацій, якийсь катарсис. Тобто я приїхав, я прагмат, я люблю багато дівчат, але тут все кардинально змінилось. Я змінився, тому що я зустрів її. У нас так часто буває. Ми живемо, не маючи кохання, щодня все ніби ходимо на роботу, працюємо тут, як грім серед ясного. Тут так само і сталося нашим головним героєм, який зустрів її все. І він потім фінальна ідея твору, він каже, що я переродився тут, я мав дві душі, а тепер я маю одну, і це ти, і я залишаюсь тут тільки з тобою, і мені нічого не потрібно. Чув я про це ваше американське темпо. Від нього може дуже швидко закрутитися голова. Я чула, що тут і розвідники живуть, правда? Стоїть перед вами. А що то є крига? О, яка діра в скелі. Скелі? Діра? Це якось незвично. А що ми там будемо робити? Та щось будемо робити. Але наперед нічого не кажу, бо буде нецікаво. І по-перше, ми там будемо не самі, там мене чекають мої 12 дружів-опришків. Чва? О, май гад! Тільки нікому ні слова, бо все може пропасти. Слово? Слово!
Це була моя така перша головна роль, і хотілося якомога показати себе, свої вміння, навички, свою акторську гру як найкраще. Донести все те, що задумав автор, донести все глядачу. Думаю, все вийшло. Алло, алло, Централе, Централе. Так, з вами говорить американський підданий, бізнесмен Майк Деделюк. Прошу мене з'єднати з Борохтою. Прошу мені дати оселя Говерла. Що? Пан не розуміє, що таке є оселя? А пан знає, що таке є слово осел? Пане, я перепрошую, я не хотів вас назвати ослом. Просто до слова осел додайте букву «я». Та ні, то я не осел, нічого ви! Справа обходиться дуже важко. О мільйоні долярів. О, тепер пан розуміє, правда? Ну, прошу мені дати оселю Говерла у Ворохті і покликати директора і власника оселі Говерла Івана Синицю. Івана Синицю, так, я чекаю. Оперета буде цікавою, перш за все, це новизною, що тут не було так подібних вистав, чи в театрі, чи в філармонії ми ще таких не ставили з подібним сюжетом, де є перипетії між американським і українським менталітетом. Правда, американці, які приїхали, фактично всі мають українське коріння і колись жили в Україні, дехто з них. Але все рівно час, як вони побували трохи в Америці, пожили, і вони перестають, забувається українське коріння, але в фіналі оперети всі згадують, звідки вони пішли, що з України, і хтось лишається, а хтось, очевидно, їде в Америку назад. Мотив цієї пісні декілька раз проходить в опереті, він асоціюється, це є тема Гуцулки Ксені, і оці різні там варіанти, які є, ми хочемо ствердити, що автором безсмертної Гуцулки Ксені є український композитор Ярослав Барнич. Сьогодні я тут для того, щоб так для духу їхнього була завжди поруч, щоб вони бачили мої очі, тому я навіть на хвильку не виходила до залу, не бачила. Бачила все за куліс, але ви знаєте, усі моменти, тому що от їхні очі, от, якщо дивитися отак в їхні очі, то кожен момент, що комедійний, що драматичний, викликає мурашки. Тому що вони настільки повірили кожен свого персонажа, що навіть не можна сказати, що це не професійні, що це актори хору, що це взагалі солісти. Тому браво, браво, браво. Ви знаєте, коли вже після прем'єри, готуючись до цієї передачі, я переглядала відзнятий матеріал, і от коли в тебе є можливість зупинити відео, прокрутити назад, вперед, тоді у тебе з'являється можливість зосередитися на якихось деталях, от звернути увагу на те, на що, можливо, ти раніше цю увагу не звертав. Так от, переглядаючи ще раз оцю оперету,
я побачила, от як справді старалися всі. І що спостерігати там було цікаво за усіма, і головними, і другорядними. І от що ще було от очевидним, це те, що наскільки всі от почувають себе комфортно, вільно от в атмосфері цієї оперети, в атмосфері її музики, колориту, в її діалогах. Тому що це також було відчутно, що вони не муляли нікому. І от на що ще я звернула увагу вже під час репетиції, мені було цікаво спостерігати за музикантами, от як вони реагували на те, що відбувається на сцені. І от я собі тоді подумала, ну вони ж точно бачать це все не вперше. Але якщо вже якийсь енний раз вони на це дивляться, і воно от викликає у них такий непідробний і жвавий інтерес, то це говорить про що? Ну, для мене це говорить, по-перше, про те, що непересічний твір написав Ярослав Васильович Барнич. Ну, а по-друге, говорить також про те, що люди, які працювали над цією оперетою, їм вдалося запропонувати от своє таке цікаве і гідне прочитання оцього музичного дійства. Ну, у мене на цьому все. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.